Ви бачили, що він не вставав, зараз він молодець у нас. Буду я за ним сумувати, тому що, як кажуть, рано і вечір з ним. Його врятували від смерті, а сьогодні настав час відпускати. Лебедя, який ще на початку грудня ледве тримався на ногах, не впізнати. Він додав більше 2 кілограмів, добре їсть і чудово почувається. Здоровий і, думаю, щасливий. Він пробув почти 4 місяці у нас. Рано-вечір їсти, корма, як має бути, кукурудза, пшениця і варений круп. І ласка, як кажуть, погладити його тривало. Врятував лебедя син Юрія Легези Сергій. Чоловік повертався додому, на дворі було мінус 10. Він побачив біля дороги обезсиленого птаха, який вже не міг поворухнутися, взяв лебедя і привіз додому до батька, котрий і доглядав за ним увесь цей час. Мешкав Шипунчик, так назвали птаха, у хліві поруч із коровою Манею. Його виходили і вже час відпускати. Та розлучатися важко, бо для всієї сім'ї він став рідним. Він став для мене рідним. Він перезимував і нехай летить собі і шукає свою пару. Добру путь, як кажуть. У чоловіка на очах з'являються сльози, але він розуміє, що на волі Шипунчику буде краще. Син везе пернатого красеня до озера в мікрорайоні Шипка. Саме тут раніше і плавав лебідь. Тепер йому доведеться самому шукати їжу, бо я думаю, тут риба є, не пропаде. Ну що, ти готовий? Шипун. Будете сумувати? Трошки будемо, але краще хай він собі. На воді птах розправляє крила, занурює голову в пошуках їжі і почувається у природній стихії. Головне, щоб він вижив. Будемо надіятися, що він буде тут жити, ми будемо приходити на нього, любуватись. Бо дивіться, як він купається вже. Я думаю, то його домівка, хай, ну, кожній тварині добре там, де, ну, в тій середі, в якій вона повинна бути. За 4 місяці проживання в родині, яка врятувала йому життя, Шипунчик одужав, зміцнів і сьогодні полетів на волю шукати свою сім'ю. Ганна Товт, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.